Золоті красуні надто полюбляють чисту воду. Їм потрібні спеціальні фільтри для води, а також бажано досить великий акваріум, де все це устаткування можна було б встановити. Фільтри прекрасно встановлюються у прямокутні акваріуми. Якщо вдома ви задумали утримувати з десяток золотих, то вам потрібен акваріум літрів на 100. А ось для пари-трійки таких красунь достатньо не надто великого акваріума – літрів на 20-30. Цього об'єму досить, аби рибки почувалися у ньому комфортно. У нас представлений класичний волі-хвост. Їхній сородич – це золота рибка, яка родина Китай. То есть от нее пошли все разновидности волехвостов и прочих золотых рыб. Существует много видов, это могут быть волехвост оранда. У нее отличие от классического волехвоста в том, что на голове идет нарост, напоминающий малину. Также существует красная шапочка, у нее более массивный нарост, то есть напоминающий шапочку, от чего и произошло название. Также существуют телескопы с большими глазами, львиноголовки, риокины и прочие. Золотые рыбки довольно-таки нетребовательные. Интервал температуры у них может колебаться от 10 до 30 градусов. Но поскольку эти рыбы селекционно выведены, опять же, температура должна быть порядка 22 градусов в среднем. Либо же, если держать их летом в открытом пруду, то есть нужно плавно переводить их с теплой воды в холодную. Годувати рибок золотих потрібно спеціальними кормами. Адже важливо, аби рибка не лише добре себе почувала, потрібно ще й колір зберегти. Корму цих рибок можна віднести як рослинні, так і білкові корми. Вони дуже люблять поїдати живі рослини, тому в акваріумі желательно використовувати рослини з толстим стеблем, з жорсткими листями. Живі рослини желательно, щоб вони росли в горшочках, тому що ці рибки також можуть рити ґрунт. Либо же корневую систему закривати якими-то тяжелими камнями, либо же пластиковими декораціями. Волехвіст або золота рибка – найрозповсюдженіший різновид золотої риби. Середня величина в акваріумних условиях – це 10-15 см. В принципі, не требовательне в уході, але в акваріумі должен бути фільтр, аерація води кислородом. И обогреватель в случае заболевания. Вода, как правило, повышается до 30 градусов. Золотые рыбки любят поедать корм на поверхности. При этом они заглатывают часть кислорода, после чего у многих из них возникают желудочные болезни. В настоящее время продаются корма тонущие, которые рыбка поедает уже либо ловя его на лету, либо же со дна. При этом не глотает кислород, исключая заболевания плавательного пузыря и желудочных болезней. Якщо є бажання утримувати цих рибок із сородичами, краще підбирати таких, що не будуть об'їдати плавники цих красунь. Цих рибок можна тримати з середніми рибками, такими як, наприклад, малінезія, меченосці, гурамі. Але з такими мелкими рибами, як кардинали і неони, їх тримати нежелательно, тому що вони можуть бути прийняті за живий корм і поїдатися золотими рибками. Также их не рекомендуется держать с рыбами, которые любят подкусывать плавники. Это могут быть разновидности барбусов. Соответственно, не рекомендуется держать с агрессивными цихлидами, которые их темперамент совершенно разный. То есть это мирные рыбки, которые могут содержаться с любыми мирными рыбками, только не мелкими, такие как неон, в аквариуме. До речі, волехвіст може прожити у вашому акваріумі до 20 років. Він не дарма вважається довгожителем. Найкраще – утримувати декількох рибок у видовому акваріумі. Тоді ви матимете змогу насолодитися прекрасним виглядом цих риб.